4 роки на лаві штрафників. Всесвітня антидопінгова агенція усунула Росію від участі у міжнародних спортивних змаганнях. При цьому російським чиновникам заборонили навіть відвідувати міжнародні турніри. Виконком ВАДА схвалив санкції одноголосно. Цьому передував гучний скандал у світі спорту. Росіяни із відома найвищого спортивного керівництва замінювали допінг-проби своїх учасників на чисті під час зимових Олімпійських ігор у Сочі у 2014 році. Will be able to keep